сейчас с нами на прямой связи Андрей Гергерт, заместитель командира Украинской добровольческой армии. Добрый день, Андрей, вы нас слышите? Так, доброго дня, чую добре. Андрей, вот как вы думаете, вот подозреваемыми в этом убийстве являются участники АТО? На самом деле, так ли это? Могут ли те, кто воевал и отстаивал интересы государства Украины, быть причастными в этом убийстве? Ну, в цьому нічого дивного немає. Воювало 400 тисяч людей, мають УБД тільки ті, що офіційно, говорячи про десятки тисяч ті, хто неофіційно. Серед нас, серед тих, хто були на війні, можуть бути люди, які порушували закон в самих важких його проявах. Угу. А вот касательно официальной версии, она гласит так, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине. Но вот дестабилизация, когда в общем что-то происходит такое, что выходит из-под контроля. На самом деле произошло убийство, к сожалению, был убит журналист. Произошло ли это дестабилизация? Видели ли вы его, наблюдали или нет? Питання треба ширше розглядати. Російська Федерація, напавши на Україну в 2014-2015 році, для себе чітко зрозуміла, що явним спротивом їй є добровольчий рух, волонтерський рух, отака люди доброї волі, мотивовані люди. І точно вони будуть все робити для того на сьогодні, якраз в контексті того, як Путін сказав після зустрічі з Зеленським, що проблемою для Зеленського, для нього він бачить націоналістів. І воно якось зараз має продовження. Я вважаю і переконаний, що в такому вигляді цю прес-конференцію не потрібно було давати. Що це треба було робити набагато якось технічніше і професійніше в плані показання оцих виявлення оцих підозрюваних, тому що серед них є надзвичайно сміливі, популярні в нашому середовищі люди. І якщо там немає доказів 100%, то у влади можуть бути нові проблеми. Угу. И последний вопрос. На ваш взгляд, то, что вот именно сейчас это дело вышло на то, что вот мы слышим имена подозреваемых, с чем это связано? Связано ли с тем, что вот новой власти нужно показать какие-то продвижения, какие-то успехи в этом деле, или это вот что-то другое? Якщо влада хоче показувати свої здобутки, власне, отаким способом і в такому світлі показуючи добровольців і волонтерів, бійців, які щиро насправді воювали ці 6 років, і це шлях до миру, таким чином мир любою ціною, то це абсолютно невірний шлях. Серед нас потрібно шукати союзників, а не ворогів. Це ключове питання.